колись люди виготовляли речі всі своїми руками. З глини, з дерева, з рогози, хто що вмів, те й робили. І робили сумки, робили взуття, такі по столи робили, робили коберця, коврики такі на стіну робили, капелюхи. Робили для того, щоб в житті ними користуватися. Я люблю робити свої твори, коли нікого нема, собі тихенько, щоб ніхто мені не заважав. Але коли виріб готовий, коли я дивлюсь, яким захопленням дивляться на мої роботи, і мені, звичайно, я дуже щаслива за те, що воно подобається людям, що мої твори можуть приносити якусь радість людям. Рогозоплетінню мене навчив Ременецький Ярослав Ілляревич. Досить давно я ще ходила в школу, закінчила 9 клас. Я любила щось створити. Я там з підручних матеріалів, з пластиліну, з шишок, з листочків, з жолудів, зі всього, з чого можна було тільки робити, я робила якісь фігурки. Ременецький приїжджав до нас в гості і як побачив те, що я роблю, і каже: «Приїдеш до мене, я тебе навчу і будеш займатися рогозою». На канікулах я була в нього, і він мене навчив цьому ремеслу. Мені дуже сподобалося рогоза, тим більше, крім його робіт, я тоді ще не бачила інших майстрів таких по рогозоплетінню. От його робота мені дуже сподобалася. Я була в нього 2 тижні. Він мені за ті 2 тижні показав всі види пліток і зробили, певно, 3 сувеніри таких простеньких і не дуже складні. А вже далі, то я вже сама працювала над тим і, звичайно, мені здавалося колись, що це було досить гарно, але потім з роками я працювала все більше і більше. І тоді, коли я якось наткнулася випадково на свою ту колишню першу роботу, і мені буде, я побачила, що це взагалі воно досить незграбне ще. Рогозу перед плетінням її треба розмочити, бажано в гарячій воді. Вона ж веденько розмокне. Можна з годинку потримати трошки вологою, і вона тоді вже буде більш м'якою. Вона м'ягенька і готова для плетіння. Якщо її перетримати довго в воді, якщо забути там на багато годин, вона потім може потемніти і вже буде така трохи ламка. Я використовую інструмент, голка, ножниці, нитки, такі кусачки, дротики часом, є товстіший дротик, тонший, який, коли і кого треба. Нитку підбираю трошки під колір рогози, щоб була непомітна. Часом діти в школі, коли я дітей вчу і показую їм плести, і спочатку здається, їм не вистачає рук. 2 руки мають, але ніби ще здалася 3-я або 4-та ще. Я їм показую 1 раз, 2, 3 і не виходить. І вони кажуть: «Ой, так тяжко, так тяжко». А я кажу: «Дивіться, я можу плести з закритими очима, я навіть не дивлюся, і воно влететься само». Вже більше як 30 років я займаюся рогозоплетінням. 25 років я вже в художній школі працюю, то я вже так більше, вже можна сказати, що постійно займаюся таким. Між великою і малою роботою часу займає практично, майже той самий час, тільки рогози йде, більше матеріалу, можливо, йде. Але якщо маленьке, робити якусь маленьку річ, треба вже дрібніша плітка і роботи, можливо, часом ще й більше. Бо я бачила, скільки є, що роблять там великі капелюхи, то вони там плітки грубі, і воно скоріше робиться. А щось дрібненьке таке, то воно довго робити. Хвостик роблю. То ще не дуже, то буває ще тонше. Я хочу таке відносно, мишка не дуже маленька, хочу, щоб хвостик був такий, щоб було її видно.
Так, мишка готова. Цю роботу я робила не випадково. Я її зробила як... Це ніби моя сім'я. Це я, мій чоловік і мої дві дочки. Правда, зараз це вже більша сім'я, каже моя внучка, що бабусю, давайте зробимо ще, щоб і я була, і Дениско, і Настя, і Андрійко, щоб всі були. Ну, правда, це треба дуже довго робити, бо вже велика сім'я дуже. Також замовляли інші сім'ї, щоб там зробити подарок. Робила я. Так, а оцю я не даю так. Вона в мене не продається, вона тільки так зроблена для себе. В нашій місцевості не було таких майстрів по рогозоплетінню. Можливо, колись дуже давно були, тому що колись давно були такі потреби. Виготовляли коберці, виготовляли якісь лапті, капелюхи, сумочки. В селі дуже непросто займатися мистецтвом, тому що в селі є господарка, є город, постійно якась робота. День нема практично часу, щоб займатися цим мистецтвом, хіба що вже пізно вечором, коли, як то кажуть, по роботі я сідаю собі тихенько, коли вже всі полягали, я собі сідаю ще тут. Це моє хобі і ніби професія і хобі, але дохід, я б не сказала, що це такий дохід, як на виставках виставляються мої роботи. Приходять, ой, таке красиве, а купити, ой, грошей не вистачає. Буває, але рідко купляють. Я не можу себе уявити, що я не займаюся рогозою. Я думаю, що от зараз все в мене там багато того роду, ще там багато роботи. Думаю, я може колись вже буду менше того всього мати і буду більше рогозою займатися, буду мати більше вільного часу. Напевно, натхнення само собою приходить. Бувають такі моменти, що хочеться працювати, або бувають такі, що не годен. Буває такі моменти, що треба. Бо як треба, то тоді сідаєш, відкладаєш всю роботу і сідаєш і мусиш щось зробити. Тут не пам'ятаю, скільки років назад, це вже досить давно. Мені треба було зробити дуже скоро 45 сувенірів на подарок. І сказали, якщо ти встигаєш за 3 тижні зробити 45 сувенірів, то ми купуємо. А якщо одну зробиш 44 чи 44 з половиною, ми не купуємо. І я робила день і ніч, я там тоді, так, але ж я нормально собі заробила, то один раз такий. А так більше таких замовлень нема. Чоловік мені допомагає заготовляти рогозу. Ми як їздили тут на наш ставок, і коло берега рогози не було, він там брав лодку, і цибо ми плили туди десь на середину, де там рогоза росла, і так він мені допомагав заготовляти. А часом навіть без мене, я не маю часу, він поїде, заготовить. Їдемо в Можливку на ставок, йдемо різати рогозу, йдемо заготовляти на другий рік. Я коли з'їздив до Івачева, заготовляв. Часом тут під Гайцях заготовляємо, але було так, що їздили навіть в Івано-Франківськ, в Галичі, там багато було рогози, то ми заготовляли там. Зуваємося, ліземо в болото, раз на рік заготовляємо. Найкраще заготовляти рогозу кінець серпня, початок вересня, тому що в цей період вона вже виросла досить і ще не є гнила. Вона якраз добра, щоб її збирати і висушувати. Там дообрізати. Пробуємо. Зараз якраз перша половина вересня, то якраз добре її зараз заготовляти. Є такі місця, що нормально є, а тут просто я перший раз на тому ставку, не знаю. Верх я відрізаю і лишаю тільки отаку серединку від кореня і десь так приблизно, щоб воно було, ну тут саме м'якіше, а тут далі верх
він твердий. Коли висихає, воно тверде і воно не годиться для плетення. Ще що багато разів не їздити, то стараємося заготовляти стільки, щоб вистачило на цілий рік. Я вчу дітей в школі, а вони собі ще не вміють заготовити, то я заготовляю для дітей, і тому треба багато мені дуже. Уроки я проводжу в Голгочанській середній школі. Так зручніше дітям, їм не треба їхати кожен день під гайці добиратися. Нема автобусів, нема транспорту. І вони після уроків зразу лишаються на гурток рогозоплетіння. Це художня школа народних ремесел Підгаєцької міської ради. Вже 25 років я тут працюю. Навчаю дітей рогозоплетінню. Мені подобається працювати з дітьми. Для маленького містечка чи навіть для села, такого як в нас досить велике село, то я б сказала, що це є дуже важливо, тому що, можливо, не всі підтримують, не всі батьки хочуть, щоб їхні діти навчалися в художній школі, але є такі, що хочуть. І діти є талановиті, і дуже багато є талановитих дітей. І хоча б підтримувати тих дітей, які хочуть цим займатися. Держава не підтримує, і якщо організовуємо якісь виставки, десь їдемо, то все за свій рахунок. І якби держава хоча б трошки виділяла якісь кошти на такі заклади, от як художні школи, щоб якось підтримувати, якісь ремонти трошки робити, щоб підтримувати такий будинок, було б дуже добре. Я би хотіла бачити її трошки відремонтованою, аварійний стан такий. Я би хотіла, щоб будинок більш був в кращому стані, щоб діти, може, були більше зацікавлені сюди ходити. Людині добре там, де її сім'я. Тут моя родина, тут я щаслива тут, в своєму домі. Своєю ріднею.